15 школярів шпиталізовано, більшість з них – учні 5 класів. У 69-й школі Дніпра невідомі розпилили газ перцевого балончика. На місце одразу викликали поліцію та швидку. З поверху, де це сталося, евакуювали дітей, вчителів та персонал навчального закладу. Руслана Козиряцька продовжить. Це сталося близько 10-ї ранку. Після другого уроку школярі-п'ятикласники от-от мали зайти в кабінет історії на урок. Аж раптом діти відчули їдкий запах, що ширився коридором. З'ясувалося, в одній з шкільних вбиралень розпилили балончик з перцевою сумішю. Деяким дітям одразу стало зле, каже Марина Шевченко. Почало таке почісування очей, гортання, їм стало трошки важко дихати, вони почали кашляти. До школи одразу викликали поліцію та швидку. Весь поверх, 189 вчителів та учнів, евакуювали. Діти дуже добре поводились, у нас часто проходять саме такі навчальні заходи з евакуації. На погіршення самопочуття поскаржилися 15-ро. Постраждалих учнів з 5-го, 7-го та 10-го класів доправили до обласної дитячої лікарні та 8-ї міської. Наразі проблем ніяких немає, у дітей були скарги на печі, у горлі та у очах. Зараз вони в задовільному стані, з батьками вдома. Назвати винуватця інциденту наразі важко, кажуть у школі, адже злочасний балончик хулігани на місці не лишили. Слідчі опитали школярів, які в той момент були у коридорі, проте безрезультатно. Правова кваліфікація – це хуліганство, однак остаточне рішення буде прийнято після збору та обробки всієї інформації. У навчальному закладі, кажуть, пришвидшити з'ясування обставин інциденту могли б камери відеоспостереження. Клопотання про це не раз направляли в департамент освіти. Проте ситуація й досі не сунулась з мертвої точки. Руслана Козиряцька, Олександр Клімов. Новини на Д1.